На цю подію довго чекали, до неї довго готувалися. Трамп та Гаррі зустрілися на дебатах. Чия позиція лунала більш переконливо? Хто переміг? Хто отримав більше симпатій американців? А для нас з вами головне, що кандидати говорили про Україну? Це «Свобода ранок», мене звати Катерина Некреча. Вітаю вас, ми починаємо. Кілька годин тому чинна віце-президентка США Камала Гарріс та екс-президент США Дональд Трамп закінчили свої передвиборчі дебати. Вони тривали півтори години. Якщо спочатку кандидати тримали себе в руках, то вже в другій половині перебивали один одного і навіть обмінювалися звинуваченнями. Дебатували про внутрішні американські питання, економіку, міграцію, право на аборти. Трамп звинуватив Гарріс у марксизмі та сказав, що демократи руйнують країну, а мігранти у деяких штатах буцімто їдять собак та котів. Гарріс же повідомила Трампу, що він є ганьбою для США, а чимало світових лідерів сміються з нього. Говорили і про війни між Ізраїлем та Хамасом і війну Росії проти України. Трамп знову повторив свою вже відому тезу, що якби він був президентом, то Хамас не напав би на Ізраїль, а Росія не напала б на Україну. Гарріс йому апелювала, що, мовляв, він би здався за 24 години, а Путін сидів би в Києві та дивився далі на Європу. Трамп не відповів, чи хоче він, аби Україна перемогла у війні, натомість сказав, що хоче, аби вона припинилася і щоб не гинули люди. Також він вчергове повторив, що дуже швидко завершить війну Росії проти України ще до того, як стане президентом. Гарріс же відповідала, що Україна має право на захист, тому завдяки підтримці США та союзників продовжує давати відсіч російській армії. Цікаво, що на початку кандидати потисли руки один одному, а у фіналі на прощання вже цього не робили. За дебатами двох кандидатів у президенти США у Філадельфії спостерігала наша колега з «Голосу Америки» Марія Ульяновська. Ми запитаємо в Марії про підсумки і всі цікаві деталі. Розкажіть, як минули дебати? Чи зрозуміло станом на зараз, хто все ж таки був більш переконливим, хто переміг і яка реакція на ці дебати? Вітаю вас, вітаю наших глядачів. Дійсно, дебати почалися із того, що ведучі сказали, що вони сподіваються, що це буде конструктивна розмова двох дорослих людей. Мені здається, що це все ж таки вдалося, хоча й були елементи політичного шоу під час цих дебатів. Я скажу, що вони розпочалися з того, що кандидати зустрілися взагалі вперше. Камала Гарріс підійшла до Дональда Трампа, потисла йому руку і сказала, що її звати Камала Гарріс. І мені здається, що це задало тон взагалі усім дебатам. Ми бачили також, що Дональд Трамп намагався бути спокійним, виваженим, але це, на жаль, для нього протривало недовго. Камалі Гарріс вдалося все-таки його спровокувати на певні емоції, на дуже емоційні висловлювання, на перехід на особистості. Буквально на 15-й хвилині він почав говорити, що вона є радикальною політикиною, що вона є марксисткою, сказав, що її політика призводить до руйнування Сполучених Штатів, і така політика може бути лише в того, хто ненавидить Америку. І на 26-й хвилині почали спікери один одного вже перебивати, але все ж таки через те, що була певна модерація ведучих каналу ABC, вони ставили питання, вони ставили уточнюючі запитання, вони проводили перевірку на факти, а все ж таки вдалося досягти якогось конструктивного діалогу і вдалося почути певні позиції кандидатів, зокрема щодо внутрішньополітичних питань, адже це те, що найбільше цікавить американців, але загалом мені здається, що Камалі Гарріс вдалося все ж таки більше розкрити свої політичні погляди, розказати, у що вона вірить, які кроки політичні конкретні вона пропонує американцям. І здається, що для Камали Гарріс ці дебати з цієї точки зору вдалися. Звісно, для українського глядача цікаво, чи звучало щось про Україну, що говорили кандидати? А про Україну був дуже великий блок, і це те, що дуже чекали українці, щоб прояснити позицію обидвох кандидатів щодо того, як вони планують будувати свою політику навколо російської війни в Україні. І перше, що ми почули, це заяви Дональда Трампа, який сказав, що за 4 роки його каденції війни не було, що не відповідає дійсності. Він продовжує говорити про те, що повномасштабне вторгнення і є початком російської війни проти України. І його виборці все, на жаль, теж вірять. Ми багато з ними говорили. І
вони теж повторювали, що до Джо Байдена Росія не нападала на Україну, що не відповідає дійсності. Він сказав про те, що він знає і Путіна, і Зеленського, і він готовий поговорити з ними обома, і буквально цими двома телефонними дзвінками вирішити хід цієї війни. Він каже про те, що Байден не знає, як з ними розмовляти, а от йому вдасться посадити обох за стіл переговорів і досягти якогось миру. І коли ведучий поставив йому пряме запитання, чи бачить він в інтересах Сполучених Штатів перемогу України, Дональд Трамп сказав, що в інтересах Сполучених Штатів якнайшвидше завершення цієї війни. На що Камала Гарріс відповіла, що Трамп готовий пожертвувати Україною. Вона розказала більше про досягнення адміністрації Байдена, частиною якої вона є, про те, що їм вдалося об'єднати союзників, надати Україні необхідну допомогу, щоб Україна вистояла в цій війні. І сказала, що якби Трамп був президентом на час вторгнення Росії в Україну, то Путін би вже сидів у Києві і дивився далі на Польщу, на інші країни і зазирав туди, куди би ще він міг вторгнутися. На це Дональд Трамп також відповів, що потрібно пам'ятати, що у Росії є ядерна зброя. І Росія погрожує цією ядерною зброєю. І Сполучені Штати мають враховувати це як аргумент у цій війні. Крім того, він назвав Камалу Гарріс жахливою перемовницею. Він сказав, що вона поїхала за кілька днів до війни домовлятися про мир між Зеленським і Путіним, і їй це не вдалося. Вона це спростувала, вона сказала, що вона не говорила з Володимиром Путіним. Знову ця була заява, яка є неправдивою. І також вона сказала, що Америка повинна стояти як сильний лідер на захисті демократії. І сказала, що Дональд Трамп не може бути таким лідером, тому що він не вбачає в своїй ролі як головнокомандувача ось цей інтерес захисту демократії у світі, захисту своїх союзників. На що Дональд Трамп також відповів, що і повторив свою тезу про те, якою буде його політика щодо НАТО. Він сказав, що зараз НАТО обкрадають Сполучені Штати і інші країни повинні платити більше. На що Камала Гарріс відповіла, що Трамп просто не цінує роль Сполучених Штатів як захисників демократії. Марія, чи звучало щось конкретно про там надання Україні озброєння, можливо, в більших об'ємах, можливо, йшла мова про дозвіл Україні бити американським озброєнням безпосередньо дальнобійним по території Російської Федерації? Це те, насправді, що хотіли почути і всі українці, і етнічні українці. Тут у Сполучених Штатах ми раніше говорили з діаспорянами, і вони говорили, що це їхнє є пріоритет номер один почути. Зокрема, в промові Камали Гарріс, чи піде вона на більші кроки, чи збільшить вона допомогу Україні, чи буде її політика щодо захисту України сильнішою. Ми цього не почули під час цих дебатів. Вона підсумовувала політику адміністрації Байдена, наполягала на тому, що потрібно продовжувати підтримувати Україну, але знову ж таки не сказала про якісь конкретні дальші кроки в тому, як вона може це робити чіткіше, сильніше, швидше. Тобто виглядає так, що вона успадковуватиме все-таки політику адміністрації Байдена з тими темпами політики адміністрації Байдена, за які критикують американського президента прихильники України, кажуть, що цього недостатньо, що це не дає Україні достатньо допомоги, щоб виграти цю війну, а лише достатньо допомоги, щоб вистояти в якийсь час у цій війні. Цікаво, що за джерелами медіа адміністрація Байдена нарешті презентувала конгресменам свою стратегію виграшу цієї війни для України. Це те, що вони повинні були зробити ще в червні, і це відбулося лише зараз. Ця стратегія поки є засекреченою, але це вже є якийсь прогрес щодо того, яке є бачення і адміністрації Байдена, і, ймовірно, адміністрації Камали Гарріс, якщо їй вдасться виграти ці вибори, щодо того, якою має бути політика для того, щоб Україна саме виграла. І це те також, на чому вона наголошує. Я нагадаю, що Дональд Трамп сказав, що в інтересах Сполучених Штатів не виграш України, а якнайшвидший мир. Дякую вам за підсумок цих дебатів. Марія Ульяновська, кореспондентка «Голосу Америки», була гостем «Свободи ранку». Напишіть в коментарях, до речі, чи дивилися ви ці дебати, чи слідкуєте за перебігом американських виборів. Я нагадаю, що сьогодні о 4-й годині ранку за Києвом розпочалися дебати між Дональдом Трампом та Камалою Гарріс. І тривали вони 90 хвилин. Зараз ми проаналізуємо їх разом з нашим гостем Олександр Краєв, директор програми «Північна Америка» Ради зовнішньої політики «Українська призма», долучився до нашого ефіру. Безсонна ніч, безсонний ранок. Дякую, що попри все ви долучилися до нас.
для того, щоб проаналізувати. Головне ваше враження, таке, можливо, там емоційне. Чи побачили ви те, що очікували? Чи були все-таки якісь поворотні, неочікувані моменти? Звісно, ми це говоримо ще на контрасті з попередніми дебатами між Байденом та Трампом. Чи це було вже інакше сьогодні? Це дійсно було інакше. Це дійсно було набагато більш на рівних. Це дійсно було повноцінне сильне протистояння. Причому, варто сказати, воно змінювалося протягом самих дебатів. Якщо перші 30-40 хвилин були ще більш-менш врегульовані. Ми, до речі, в перші ці 40 хвилин побачили зовсім іншого Трампа. Ми побачили Трампа, який, незважаючи на те, що робить нападки на свою опонентку, як і вона на нього, незважаючи на те, що він говорить в своєму стилі, причому говорить те, до чого всі вже звикли, він буквально повторював просто ключові меседжі своєї кампанії. Ми побачили Трампа, який поважливо ставиться до модераторів. Ми побачили Трампа, який тримається за тайм-ліміт. Але вже там, починаючи з другої половини, ну, після першої короткої рекламної паузи, все стало на круги своя. Трамп знову забув за тайм-ліміт, він перекрикував навіть вимкнений мікрофон, він прямо нападав на Камалу Харріс, і він реально говорив уже просто абсолютно пропагандистські речі. Тому в цих дебатах, ну, сказати чітко, хто переміг, поки що важко. Ми не бачили ще перших опитувань суспільної думки, але явно, і це вже навіть видно по першим заголовкам американської преси, Камала дійсно змусила Трампа вийти на захист. Тобто Трамп звик до того, що він контролює ситуацію, що він визначає, про що говоримо і як говоримо. А тут було достатньо багато моментів, коли саме Камала Харріс приймала на себе ініціативу. І її, як людину в дебатах, набагато менш досвідчена, ніж Трамп, ну за це можна лише похвалити. Трамп загалом змінив свій підхід, ну, принаймні, намагався це зробити. В інтерв'ю раніше я чула про те, що він дійсно, він сам казав, намагається контролювати вже те, що він говорить. Наскільки цей його новий образ і ці спроби, вони були, на вашу думку, ефективними, загалом, якщо оцінювати всі 90 хвилин? Ну, спроба явно була, але правда, Трамп, як я вже казав, десь з хвилини з 40-ї повернувся до себе класичного, повернувся до себе більш провокативного. Ми різко от побачили цю зміну разом з колегами, коли почалася розмова про аборти. І коли Трамп несподівано почав говорити таке, від чого навіть модераторам доводилося призупиняти дискусію і давати уточнюючу інформацію, що насправді те, що говорить колишній президент, є не зовсім правдою, назвемо це так. Ну, наприклад, його заяви, що все більше кількості штатів дозволяють аборт після 9-го місяця. Як він це назвав, по суті, дитина народжується і її страчують. Ну, тобто були певні питання до правдивості таких заяв, і очевидно було, що йому в деякі моменти здавалося, чи хотілося, щоб здавалося, що він дійсно виступає на ралі, виступає в тому оточенні, в тій інформаційній мережі, де йому максимально комфортно, де його точно позитивно сприймають, і де він справді може говорити все, що завгодно. Те ж саме, до речі, стосувалося питання міграції, те ж саме стосувалося питання того, що він називав Камалу Харріс чи то чорною, чи то не чорною, незрозуміло, причому це пряма цитата. Тому Трамп намагався бути іншим, але це намагання достатньо швидко закінчилось. Як ви сказали, 40 хвилин. Ну, та, про міграцію там звучали такі речі, що мігранти їдять домашніх тварин, що приїжджають в Америку люди з таким бекграундом не зовсім законним, скажімо так, чистим в цьому сенсі. А щодо Камали Харріс, наскільки очікуваною була її от присутність і тези, які вона говорила раніше, і закидали про те, що в неї недостатньо там досвіду в міжнародній політиці, наприклад. І сам Трамп згадував про те, що Камала там свого нічого немає, але вона є послідовницею Байдена. Чи ці тези протягом цих дебатів Камала про себе, так би мовити, ну, спростувала? Насправді її виступ був набагато більш класичним, стриманим. Це дійсно те, що подобається незалежному виборцю, це дійсно те, що сподобається її виборцю. Але було одне велике але, яке я запримітив зразу, і яке протягом дебатів, ну скажімо так, Камала не змінила. Вона дуже багато говорила про те, що в неї є план. І вона, до речі, в кінці навіть почала це повторювати в суто обамівському стилі, коли раз за разом накочується нове і нове обґрунтування, що цей план спрацює. І рефреном іде фраза «І в мене є цей план». Вона так казала про міграцію, вона так само казала про макрофінансову політику, про загальноекономічну ситуацію, вона так само казала про ситуацію з мігрантами,
але так повноцінно жодного з цих планів і не розкрила. І те ж саме стосується зовнішньої політики. Тут вона наказала, що в неї є план, але вона в доволі загальних термінах описала те, як буде виглядати її зовнішня політика без жодного конкретного уточнення. Ну, варто зазначити, що і Трамп не давав особливо якихось там стратегічних бачень або власних стратегувань, але от в контексті Харріс всі очікували, що якраз цим вона і буде відрізнятися. Але якоїсь чіткості, такої дійсної чіткості від неї ми так і не дочекалися. Можливо, йшлося про план, про який писали буквально днями, про те, що Конгрес США отримав від Байдена, наприклад, засекречений звіт про стратегію щодо війни в Україні, про це Reuters написали. І чи буде в цьому сенсі з цими стратегіями Камала Гарріс, якщо її оберуть як президентка, послідовницею стратегії Байдена? Особливо це я вас запитаю вже конкретно, про, якщо ми говоримо про російсько-українську війну. Чи може в неї з'явитися щось своє нове, скажімо так, чи дійсно вона буде послідовницею? От на дебатах вона стосовно України сказала все дуже і дуже правильно. Тобто в той час, як Трамп просто казав, що я подзвоню Путіну, подзвоню Зеленському, мене все поважають і все буде дуже добре. Вона в цьому контексті трохи розширювала підхід Байдена. Тобто підхід Байдена такий, що так, Україну треба підтримувати до самого кінця. До речі, в такому формулюванні Камала це не сказала. Вона просто впевнено сказала, що Україна має перемогти. І ми зробимо для цього все можливе. І що, мовляв, те, що пропонує Трамп, він пропонує здатися, а це не по-американськи. І вона також достатньо багато часу уділила тому, що наполягала на загрозі Путіна не лише для України. Дуже важливо, що вона виділяла загрозу Росії і для всієї Європи, і для ширшого кола союзників. І вони чітко казали, що ми не можемо дозволити ані тому, що зараз відбувається, продовжити відбуватись, ані новим погрозам Путіна втілитися в життя. Тобто, так, це ідейно, наративно, це дійсно продовження доктрини Байдена. Тут ви абсолютно праві. Але при цьому ми бачимо, вона трохи розширена, вона трохи більш радикальна в цій своїй позиції. Тобто є таке, знаєте, обережне сподівання, що зовнішня політика Харріс буде трохи більш активною, ініціативною, можливо, жорсткішою версією зовнішньої політики Байдена. Але це все залежить від того, і я сподіваюся, ми це скоро почуємо, хто буде її радником з питань нацбезпеки, хто буде держсекретарем, хто буде міністром з оборони. Тобто всіх цих людей Харріс в своїй команді ще не виділила. І зважаючи на те, що вона не має особливого досвіду в зовнішній політиці, то на їх плечі ляже основна зовнішньополітична діяльність. Тому поки що чекаємо. Олександр, про Україну дійсно говорили багато протягом цих дебатів, але от конкретних речей не було. Не прозвучало, наприклад, хто з кандидатів за те, щоб надати чи не надати Україні дозвіл бити американську зброю по території Російської Федерації. Тобто якихось конкретних речей не прозвучало. Це тому, що американський виборець також до цього ставиться, незрозуміло як, і кандидати тут намагаються не поспішити або вловити правильні настрої своїх виборців. З однієї сторони, треба все-таки сказати про модераторів. Модератори не заглибилися в питання України. Вони буквально зупинилися на першому питанні, яке ваше ставлення до Путіна і чи має Україна перемогти. От мені здається, те ж саме, до речі, відмітимо про Афганістан, те ж саме, до речі, відмітимо про Ізраїль. Кожному з цих питань присвятили, ну, ідейно невеликий блок. Тобто, якщо по міграції це було 3-5 запитань, якщо по економіці це було приблизно такий же каскад питань. В зовнішній політиці буквально точково пройшлися по ключовим параметрам. До речі, Китай окремо начіпали, Китай був наскрізною ниткою в багатьох інших темах. Так от, стосовно України. Ну, по-перше, абсолютно правильно говорите, американський виборець просто глибше загальних визначень. Я не думаю, що багато які виборці цим займаються. Тобто, я не думаю, що там більше 50% американців точно знають, а в чому зараз питання стосовно дозволу для України бити на 300-800 кілометрів глиб території Росії. Я не думаю, що дуже багато виборців американських в деталях знають, а в чому різниця між ракетами GVSM і ракетами ATACMS. Чому нам потрібно не лише перше, а потрібно і друге. Тут питання дійсно наративне. Україна – це боротьба за демократію, Україна – це боротьба за принципи, Україна – це боротьба проти вікопомного ворога Російської Федерації. А тому тут просто чітко треба знати, чи ми допомагаємо Україні, чи ми не допомагаємо Україні. Це головне питання. І, як ви сказали, модератори цих дебатів не заглиблювалися, очевидно, тому що дійсно, як ви зазначили, американський виборець так глибоко не заглибився в ці всі питання, а для
для нас, для українців, для глядачів в Україні це бачення ситуації важливе. І не все ми почули від кандидатів, дійсно, але будемо слідкувати далі. Олександр Краєв, директор програми «Північна Америка» Ради зовнішньої політики «Українська призма», був гостем «Свобода ранок». Таким був цей ранок. Разом з вами аналізували дебати між Камалою Гарріс та Дональдом Трампом. Долучайтеся в коментарях, пишіть про свої враження. І до зустрічі в наступному ефірі.